Добрий вечір, дорогі товариші, шановні волиняни, виборці Ковельського, Ратнівського, Старовижівського, Шацького районів та міста Ковеля. Я, Кононович Олександр Адамович, висунутий позачерговим 45-м з'їздом Комуністичної партії України по одномандатному виборчому окрузі номер 21. Я з простої сім'ї робітників, працювати почав 17 років і добре знаю, що таке важка праця і як тяжко чесно заробити на кусок хліба простій людині в цьому хижому капіталістичному світі. Кожна людина усвідомлює, що в такій країні жити неможливо. Треба все кардинально міняти. На кожному кроці ми чуємо заклики політиканів, популістів, зміни, радикальні зміни, когось зупиняти, на когось іти з вилами, дійшовши в цьому питанні до абсурду, створивши цілі фронти змін, навіть не розуміючи, що збираються міняти. Вибори для них – лише можливість черговий раз заробити на нас з вами, на простих людях, лишні мільйони доларів. Політична система в Україні нагадує колоду карт, як їх не перетасовує обличчя одні й ті ж самі, тільки під різними прапорами та гаслами. Лише Комуністична партія України на протязі всього часу свого існування ніколи не зраджувала своїх виборців і народу України. Вона ніколи не була уражена зрадництвом, продажністю депутатів, так званими тушками. Всі без винятку голосування у Верховній Раді України були направлені на покращення життя трудового народу. Саме тому я 17 років пов'язав своє життя з Комуністичною партією. І по цей день з гордістю йду по життю з цією політичною силою. У мене ніколи не було навіть думок зрадити свої ідеали, погляди, свою партію та своїх товаришів. Дорогі волиняни, я народився на Поліссі, і мені боляче дивитися, як згасає наша рідна Волинь, колись квітуча та заможна. З кожним роком на Волині безслідно зникають села, закриваються школи та лікарні. Гірше, ніж після війни, ми бачимо руїни на теренах колишніх потужних колгоспів-мільйонерів. Люди, як біженці, розбіглися по світу, просячи принизливого притулку в різних країнах. Тисячі батьків і матерів на Поліссі не чують дитячого сміху власних дітей, тому що змушені міняти горщики з-під заможних європейців. Селяни вже забувають, що таке веселий гуркіт сільськогосподарської техніки на золотистих ланах нашого родючого краю. Я мав честь проходити військову службу у місті Ковелі. Наша військова частина, що по вулиці Володимирській, несла бойове чергування, захищаючи повітряний кордон нашої держави. Мала потужну інфраструктуру, складну систему комунікацій, унікальний колектив професіоналів та сотні робочих місць для ковельчан. Зараз, на жаль, весь цей комплекс об'єктів варварськи розграбований та знищений. Територія нагадує занедбану Чорнобильську зону, а люди викинуті непризволяще, як непотріб. Ще декілька років такої демократії і вся країна нагадуватиме сьогодення нашої колись потужної в минулому військової частини. Я з жахом усвідомлюю, ще не за горами той день, коли капіталісти розкрадуть останні залишки радянського народного майна, після чого вони без коливань розпочнуть розпродавати землю, а разом з нею і нас з вами. Тоді Україна назавжди зникне з карти світу, як незалежна держава. Саме тому, щоб не допустити втрати України, я, як член Комуністичної партії, балотуюся до Верховної Ради. В разі обрання мене депутатом зобов'язуюсь забезпечити умови, щоб кожен роботодавець, незалежно від форм власності, укладав та виконував трудові угоди з працівниками, своєчасно і легалізовано виплачував заробітну плату. Сприяти газифікації населеного пункту Заболоття, Ратнівського району та інших поліських сіл. Ініціювати створення спільного
українсько-білоруського підприємства на базі Луковського комбінату будівельних матеріалів, що дасть змогу зберегти Шацькі озера, реанімувати та наростити потужності ковельського заводу «Сільмаш», тим самим забезпечити волинян робочими місцями та якісною сільськогосподарською технікою саме власного виробництва. Вирішити питання щодо гарантованої державної закупівлі різноманітної сільськогосподарської продукції у селян за адекватними цінами і ініціювати виділення коштів для забезпечення селища Ратне якісною питною водою та будівництва об'їзної дороги навколо нього для проїзду вантажних автомобілів. З метою попередження підтоплень населених пунктів і сільськогосподарських убігідь заборонити та жорстко контролювати вирубку лісів біля річок Вижівка, Прип'ять, Турія. Спільно з компетентними органами оптимізувати рух неповнокомплектних пасажирських потягів для перевезення пасажирів Ковель-Заболоття. Після зустрічі з вами, шановні волиняни, моя програма буде доповнюватись проблемами кожного населеного пункту округу, кожного трудового колективу, які ще залишились після так званої оптимізації, яку проводить діюча влада. Словом, дорогі волиняни, Комуністична партія України та я, як кандидат-мажоритарник, зробимо все, що від нас залежить, аби покращити життя українського народу, який вдосталь настраждався за роки так званої незалежності. Прийшов час повернути країну народу. Це можливо зробити тільки разом, об'єднавши зусилля проти капіталістичної чуми та політиканів, що знекровили цілу країну. Тільки змінивши політичний устрій в державі з буржуазного на соціалістичний, можливі реальні зміни на краще. Якщо цього не зробити, незалежну українську державу не збережемо. Будемо боротись разом, переможемо. За останні 20 років Україну, як сарана, заполонили політичні авантюристи, брехуни та нероби, що вважають політичний бруд основним місцем своєї роботи та наживи. Саме тому і Волинь, і вся Україна опинились у такому жалюгідному стані. В державі взагалі відсутній інститут кадрової політики та стратегічного планування розвитку країни, як це було за часів Радянського Союзу. Посадовці призначаються не за професійними якостями, а за політичними окрасами, в залежності, хто на даний момент перебуває у владі. Не треба забувати, що сьогоднішня так звана опозиція – це вчорашня повноправна влада, після якої ще крісла не охолонули, а вони кричать, що ні до чого не причетні, що стосується руїни в державі. Отак вчорашній державний чиновник, а сьогодні кандидат від об'єднаної опозиції, який пив кров з людей у владних кабінетах, будучи при посаді, нахабно, по-рейдерськи захопив державне приміщення та абсолютно безкоштовно користується ним і по сей день. А це тисячі гривень несплачених коштів у бюджет, а це сотні сиріт, які не доотримують елементарне харчування. Таких в лапках опозиціонерів, псевдопатріотів. За свої неповні 30 років ця людина встигла поміняти та зрадити не одні політичні силі. Кожного разу як наркоман, клянучиш, що ця зрада остання. Але продовжує зраджувати знов і знов. Називаючи себе патріотом, він цинічно відкупився від армії. Мовляв, хай служать просто людини, а я собі по депутатству в затишному кабінеті. Але найстрашніша зрада в житті так званого молодого опозиціонера, за яку він буде відповідати не лише перед людьми, але й перед Богом, це зрада батьківської Української православної церкви, де колись хрестився, та святої віри, яку він зрадив, аби тільки попасти до кормушки, до Верховної Ради та поповнити ряди так званих тушок. Я закликаю всіх волинян, всіх чесних людей бути пильними, щоб такі зрадники не попали до Верховної Ради.
Адже людина, що зрадила батьківську святу православну віру, зрадить і Україну. Майже всі кандидати, що йдуть по 21-му виборчому округу, обіцяють рай на землі одразу після їх обрання до Верховної Ради. Це відверта брехня. Щоб добитися бажаного результату, треба чесно жити, чесно працювати, чесно голосувати та обирати чесних депутатів. Немає у житті легких шляхів. Зараз Україна нагадує розорвану батьківську хату, яку продовжують групувати та нищити. На мій погляд, це не припиниться до тих пір, поки до влади не прийде дійсно народна влада. Якщо ви, шановні виборці, проголосуєте за мене, то знайте, що я не один. За моїми плечима стоїть міць та мудрість найдосвідченішої партії в Україні, комуністичної партії, яка разом з народом збудувала всі без винятку стратегічні підприємства в Україні. Партія, яка дала якісну, безкоштовну освіту та медицину. А люди навіть не знали, що таке безробіття. Адже в Радянському Союзі завжди бракувало робочих рук, а Україна нагадувала велетенський будмайданчик, де цілодобово на протязі десятиріч невпинно кипіла робота. Не було жодного дня, коли б не здавався в експлуатацію новий об'єкт, будь-то дитячий садок або велетенський завод. На моє велике переконання, вся трагедія сьогодення в Україні полягає в непритаманному для українців хижому капіталістичному середовищі, в якому ми опинились після антидержавного перевороту 91-го року. Тепер у нас змалку дітей вчать, що всі, хто поруч, то не твої друзі та товариші, це твої конкуренти, вороги, нікому не треба вірити і боротись лише за себе, за своє, виключно особисте благополуччя. Це ідеологія самознищення всього українського народу та держави, нав'язана нам лібералами із Заходу, які тільки й чекають, коли Україна почне продавати свої землі і стане на коліна перед варварським капіталістичним світом, якому сліпо служать так звані демократи, які поняття не мають, що таке насправді демократія. Вона їм і не потрібна взагалі. Я хочу привести приклад однієї країни, що є нашим сусідом, це Республіка Білорусь. Вона пішла по шляху соціалізму, вібравши в себе все найкраще з радянської системи, планової економіки та соціальної побудови держави, грамотно, без перебільшення, поєднавши її з ринковою економікою. При повному контролі держави всіх процесів, що дає змогу контролювати безробіття та захищати економічний мікроклімат держави від світових криз та олігархічних зазіхань. Саме таку справедливу модель пропонує вам, шановні виборці, Комуністична партія України, яка ось уже більше 20 років веде непримириму боротьбу з капіталізмом та олігархічним ладом в Україні. Ще одного важливого питання хочу торкнутися у своєму виступі. Це питання несправедливої системи оподаткування в Україні. У нас складається парадоксальна ситуація, коли середній дохід державного чиновника складає 5 тисяч гривень на місяць, а інших доходів він не може мати згідно діючого чинного законодавства. А живе в маєтку за мільйони доларів. В нього одна краватка коштує як 10 його місячних офіційних зарплат. Один з кандидатів в депутати, повчаючи інших, як треба жити, навіть не вважає за потрібне працювати, а живиться за рахунок власної дружини, поєднуючи своє утримання з конвертами, якими йому дякують партії, до яких він час від часу перекочовує. І стається так, що на його предвиборчий фонд кладуть кошти студенти-першокурсники по 30-50 тисяч гривень. Це просто нонсенс у правовій державі. І нікому до цього немає діла, ні податковій міліції, ні правоохоронним органам. Йому дуже кортить попасти до Верховної Ради, аби отримати державне забезпечення та перший в своєму житті запис у трудовій книзі.
Я вважаю, що треба рахувати не тільки доходи, ті копійки, що офіційно декларують так звані опозиціонери у податковій та Центральній виборчій комісії. Їх і так ніхто не збирається приховувати. А треба обов'язково рахувати і видатки багатіїв та чиновників, що їздять на дорогих авто, обід яких вартує річної пенсії простого чесного робітника. Спитати, як кандидат від так званої опозиції примудрився, будучи безробітним, заліпити весь виборчий округ своїми бікбордами та забруднити своєю агітацією всі місцеві засоби масової інформації. Кандидат в депутати від так званої об'єднаної опозиції веде відверто популістичну передвиборчу агітацію. Замість конкретної роботи він в курортний сезон, купаючись разом і своїми друзями в Світязі, цим самим нібито рятує озеро від зникнення. Дожилися вже до того, що уніат в православному храмі проводить передвиборчу агітацію серед священнослужителів Київського патріархату, а також намагається популяризувати на Полісі терористичний, антиукраїнський, бандерівсько-уніатський рух, який викликає відразу у волинян. Саме ці бандити разом із фашистами повністю знищили волинське мирне село Куртеліси в 42-му році. Саме ці бандити називаються сокирниками та путярами за свої жахливі нелюдські вбивства українців, поляків, євреїв та всіх людей, що відмовилися прийняти присягу Гітлеру, як це зробили націоналісти під час Великої Вітчизняної війни. Вони мають багато імен, але доля їх всіх одна. Вони прокляті Богом і людьми. Отож, шановні волиняни, мої рідні жителі Полісся, я вірю у вашу мудрість і ваш оптимізм. Ми заслужили на те, аби ми і наші діти жили в мирі та достатку, щоб старість не лякала українців, а приносила їм радість заслуженого відпочинку та можливості присвятити подальше життя не роботі, а своїм рідним та близьким людям, мати змогу зайнятися самоосвітою чи просто безтурботно подорожувати світом, наповнюючи своє життя новими враженнями. Ми заслужили на те, аби молодь мала змогу отримувати якісну освіту, а в позаучбовий час займатися своїм фізичним вихованням, щоб рости здоровою фізично та духовною, чистою, відкритою людиною. А згодом справжній чоловік повинен віддати шану державі і піти відслужити в українському війську, тим самим загартувати чоловічий характер та зміцнити обороноздатність рідної країни. Держава, в свою чергу, повинна піклуватись як мати про своїх громадян, молодих спеціалістів після вишу, забезпечити таким необхідним для молодої людини першим робочим місцем. Я вірю в те, що ера політологів-демагогів скінчилась. Наступає ера робітників і селян, ера людей чесної праці, ера інженерів і потужних виробництв, що виведуть Україну на передові місця у сучасному світі. І кожен громадянин буде пишатися саме тим, що він є громадянином України. Країни соціальної справедливості, де всі її громадяни мають рівні можливості в досягненні своєї мети на самореалізацію в цьому суспільстві і своєю працею приносити щастя собі, своїм дітям, рідним та близьким, а головне – своїй рідній державі, що так лагідно та гордо називається Україною. 28 жовтня зробіть правильний вибір. Віддайте свій голос за правду, за Комуністичну партію України, за номер 3 у виборчому бюлетені і за відданого солдата партії та українського народу, за Олександра Кононовича. Я вірю у вашу мудрість, шановні волиняни. Хай вам щастить!